Мене звати Ірина Климко, працюю я у Відвіда вже більше як 5 років гідним екскурсоводом, керівником групи. А все почалося дуже просто. Я 25 років працювала в школі і дуже мріяла взагалі про подорожі. А працюючи в школі, не завжди це можна поєднувати. Тому я вирішила щось поміняти в житті і вирішила піти на курси. Ми здавали екзамени, ми проводили екскурсії. Це півроку навчання дало мені, по суті, дуже багато для зміни професії. Взагалі-то я дуже часто проходила по площі Ринок на екскурсіях, і тут висів плакат «Кам'янець-Подільський круїз, відвідай». І так воно мене дуже-дуже мене це спокушало. Хотілося поїхати мені саме з цією фірмою, бо дуже якось так воно приємно. А потім почула розповіді, що відвідай проводить екскурсії із конкурсами, із анекдотами, із піснями. Це все дуже весело проходить. Ну і я вирішила після закінчення курсів, шукаючи роботу, звернутися саме до них. Коли я прийшла до відвіда, це ще було готель «Львів», маленька кімнатка, номер 7, пам'ятаю. Там були дуже приємні Христина, Андрій, такі посмішки. Я люблю людей усміхнених, чесно кажучи, тому що взагалі життя одне, і треба, здається, проводити кожну хвилину дуже приємно. Одразу мені запропонували їхати, куди би я захотіла. Перше, що я попросила, це, звичайно, Кам'янець-Подільський круїзд. І перша поїздка була з Богданом Сольчанником. Він дуже багато допоміг мені, тому що він мені порадив, які з собою мати карти, книги, що подивитися, які фільми. Я таки склала величезний список, і я дуже вдячна йому. І дуже мені прикро, що я не маю його поряд з нами. Такі люди відходять у вічність, справжні герої. Перший мій рік, або тільки через 3 місяці, як я почала працювати там, у нас почалися курси по Закарпатті. Я задоволена пішла на ці курси, я закінчила курси. У нас дуже серйозні курси. Ми здаємо тести, ми публічні виступи. А чому Закарпаття? Тому що я була студенткою Ужгородського університету, і коли перший раз потрапила на перевал, я відчула таке захоплення, просто що думаю, як би то так їхати і людям розповідати про це. Тому ця мрія в мене, напевно, вже тоді ще зародилася. І що цікаво, що дуже цікавий закарпатський діалект. Будучи абітурієнткою, я як почула, як вони, ну, зрозуміло все, але так весело, так смішно. І я от розказую, їм навіть не треба напрягатися, щоб, вибачте, можливо, слово таке, щоб придумувати нові вірші або твори. Достатньо просто відомий, популярний твір розповісти на закарпатський діалект. От один із них. Ми їдемо річкою Латориця, м'ячик по їхньому лобда і чорт фраз. От, про Таню всі знають. Реве Таня над водою, плавле лобда Генрі Коу. Тилим Таня не реви, найте не течуть сльози, не ухапить лобду фраз, лобда фірми Адідас. Закарпатський анекдот, коли ми знайомимо з закарпатським діалектом, я завжди розкажу свій улюблений. Про жону і мужа. Запитання: жона, що ти наляти? Вина чи паленки? Вина. Закарпатського чи грузинського? Закарпатського. Білого чи червоного? Червоного. Сухого? Півсухого? Чи крепленого? Та давай вже тої паленки до фраса. Закарпатське вино дуже люблю і своєю місією вважаю навчати людей пити добре вино, справжнє, натуральне. Люди жаліються, я вина не п'ю, я не йду на дегустацію, у мене голова болить. Я кажу, спробуйте. Від цього вина, голова не буде боліти. І дійсно, переконуємося зранку, все добре. Працюючи ще в школі, я викладала англійську мову і була депутатом селищної ради в Добротворі. Тому мене запрошували, коли приїжджали групи, наприклад, за кордон, бути перекладачем. Одна з груп – це була Південно-Африканська республіка. Приїхала молодь, такі, скажімо, юні таланти, які перемогли в конкурсах. І це було 3 дні. Мене відпросили з роботи, і я їздила просто перекладачем по замках, по Львову. Ввечері були забави з танцями. Мені так сподобалося оце таке спілкування, живе спілкування і танці, розваги. Я люблю, коли в нас в турах є ось такі розваги, конкурси, танці. Беру активну участь в тому, і це згуртовує дуже людей. Це є незабутнє. Історій дуже було багато цікавих. От мені дуже подобається, коли саме під час мандрівки
хлопчик освічується коханій дівчині, дарує їй колечко. Це дуже весело, це всіх згуртовує, всі такі задоволені. Дуже люблю Україну, насправді нікуди не хочу звідси їхати. І хочу саме тут нашу країну піднімати. І завжди я аплодую людям, молодим людям, які працюють, підтримую їх. Прошу, не їдьте, не втікайте, все зміниться, тому що ми оптимістично настроєна, що в нашій країні все буде чудово. Мої колеги з Туреччини, дві дівчини, приїхали і хотіли піднятися на політати на горі з гори Гимба у Полипці. Була чудова погода, сонячна, просто ні одної хмаринки. Вони там піднялися туди машиною, їм одягнули спорядження. І тут вітер, несподівано, просто буквально за 3 секунди вітер. І вони дуже були розчаровані. Але помогло от вино чорничне з Афини, Яфини.